Ситуація нинішня дуже сильно відрізняється від Грузії 2008 року і навіть від України 2014 року. Ми маємо слідкувати за руками Шулера, а насправді ключова мета – примусити Україну виконувати Мінськ. Наджорські санкції проти Росії у випадку, якщо Росія продовжить агресію. Вони дуже хочуть мати Росію як союзника, бо це дуже класний союзник. Це сировинна держава, багато енергетичних ресурсів. Ніхто ж не вважав, що Чехія – це якась там дуже антиросійська країна. І ніхто не думав, що Хорватія дуже проросійська. Про Хорватію, мені здається, це трошки наша любов до зради. Доброго вечора. Мене звати Андрій Іллєнко. Ви дивитеся «Український контекст». І сьогодні у мене в гостях Юрій Сиротюк, політичний експерт. Юрко, вітаю. Вітаю, товариство. Юрко, тема у нас сьогодні зрозуміла яка, тому що інших тем, на жаль, сьогодні в Україні немає. Це тема можливого нового наступу Росії і всього того, що навколо цього відбувається. Весь світ стоїть на вухах, безпрецедентна увага сьогодні до України прикута буквально в кожному куточку планети. Україна отримує нове озброєння від наших союзників. Деякі інші західні країни, на жаль, займають трошки іншу позицію. Ми якраз теж про це поговоримо. Ну і, звичайно, оскільки ти глибоко занурений не тільки в політичні, а й військові питання, наскільки є великий ризик того, що Росія розпочне новий наступ, і наскільки ми готові зараз до його відсічі? Це дуже добре, що сьогодні Україна в центрі світової уваги. І дуже добре, що і в Україні пригадали, що триває 8-й рік російсько-української війни, де першим номером є Росія, яка при потребі інтенсифікує воєнний конфлікт, розгортає його, при потребі стишує. І ці події знову нас заставляють повернутися до цієї теми, що війна нікуди не ділася, що вона триває. Що ми мали 7 років передишки після активних гарячої фази бойових дій, що Росія в будь-яку хвилину може знову посилити, підняти градус цієї напруги. І тому добре, що Україна повернулася в контекст світових новин. Тепер нам треба зробити, щоб капіталізувати це все всередині країни, капіталізувати і капіталізувати назовні. І найголовніше, що ми так і не зробили за ці роки, Україна повинна якби застобичити свою суб'єктність. Бо дуже багато говорять про Україну, якби відверто торгують Україною, але Україна дуже кволо позначає свої інтереси і дуже кволо, якби зараз час не просто, щоб про нас говорили, а час почати диктувати якісь, почати говорити голосно від себе. Ну, приміром, так, як це, наприклад, робить посол України в Німеччині Андрій Мельник, який на кожну заяву Німеччини, як одні з найбільших європейських країн, відповідає як посол ще більшої європейської країни, там слабшої економічно, може там поки що у нас не так багато грошей. Але от в принципі Україна мала би говорити так, як говорить український посол Андрій Мельник. Щодо того, що Росія загострює військову ситуацію і чи здатна вона до якихось більш радикальних дій, я вважаю, що так. Я вважаю, що Росія використовує одне з останніх своїх геополітичних вікон. Вона зараз якби торгує повітрям, але це її останній шанс. Тобто Сполучені Штати Америки стають слабшими, вони намагаються якимось чином втримати лідерство. Ключовим конкурентом Сполучених Штатів Америки є Китай. На мою думку, Росія якби не є головним фронтом і головною проблемою для Сполучених Штатів. І тому Росія, піднімаючи оберти, намагається таким чином застовбичити за собою хоча б постсовєтський простір і сказати, що вона теж належить до світових лідерів. Бо Китай з Росією буде говорити зовсім іншою мовою. Ось. І тому, мені здається, це якби така гра Росії і геополітична. І Росія демонструє, ну що Росія каже всьому світу, що ми за Україну будемо воювати. Тобто ми не пустимо від себе Україну, ми не дамо Україну вступити в НАТО, ми якби будемо за це воювати. Це, звичайно, лякає західних там бюргерів, всі розуміють, що ніхто за Україну воювати не буде. І тому Росія якби намагається на цьому етапі торгануватися. Але, на мою думку, оскільки Росія дуже сильно підвищила градус, і ззовні, і всередині, то вона просто так не може відступити. Очевидно, що ці хотілки Росії про те, що там Україна ніколи не буде включена в НАТО, що ніяких військових баз не буде, ніяких спільних військових навчань, військових інструкторів, на це відкрито не підуть ні Сполучені Штати Америки, ні Європейський Союз. Тому Росія зараз якби може вдатися до якогось такого локального конфлікту, тому що яка мета була Росії? Дивіться, я просто уточнюю, ти хотів одразу. Локальний конфлікт, це мається на увазі
тобто продовження інтенсифікація бойових дій на Донбасі, тобто намагання там знову прикритися, сказати, що ну це не ми, це там якісь бойовики, якісь там ополченці, і от, мовляв, ми тут збоку. Ну, тобто, по суті, та ж сама тактика, яка була з 2014 року, тільки, можливо, там більша інтенсивність, якісь нове загострення. Мені здається, що на Донбасі неможлива така серйозна війна, тому що настільки серйозно укріплені позиції, настільки добре українці розуміють якби фронт подій, що лобова атака Росії неможлива. Тому я розглядав би два інших варіанти. Або інший фронт бойових дій, або тобто це захід уже там з кордону. Або вперше використання ракет і авіації, тобто такі масив. Якщо ви пам'ятаєте, здається, в 2015 році, коли росіяни зенітно-ракетною артилерією знищили штаб АТО в Краматорську, на аеродромі знаходився штаб АТЦ, і вони просто цими своїми системами залпового артилерійського вогню, які стріляють смерчами на понад 70 кілометрів на відстані, фактично завдали удару по цьому штабу, загинуло там декілька українських офіцерів. От мені здається, такий варіант можливий, що там росіяни завдадуть ракетного удару для залякування. Тому що яка була мета кампанії Росії? Залякати, створити таку ситуацію паніки, що українці злякаються, бо кінцева мета Путіна, очевидно, реалізація Мінських угод, тобто закріплення в Конституції України позаблокового статусу, закріплення статусу, тобто щоб ми взяли ці окуповані території на умовах Росії, з російською мовою, з правом на міжнародні зносини. Тобто якби цю ракову пухвину вкинути в Україну, закріпити це в Конституції. Кожного разу, коли Україна намагалася там будь-який крок в європейський бік, це вже використовувати як конституційний механізм, навіть же з правом, умовно кажучи, ведення військ. Ще один варіант, який зараз не можна відкидати. Останній рік Росія дуже добре веде війну чужими руками, руками Білорусі проти східного флангу НАТО. Тобто ми пам'ятаємо міграційну кризу на кордоні спочатку Литви минулого року, потім жорстку міграційну кризу на кордоні Білорусі. На кордоні Польщі. На кордоні Білорусі з Польщею. І, відповідно, Путін останній рік дуже ефективно грав руками Лукашенка. Лукашенко нічого втрачати. За останній рік Лукашенко зробив до 10 дивних заяв про перекидання зброї з території України. Двічі заявляли білоруські прикордонники про обстріл прикордонних знаків, про перетин українським військовим вертольотом території Білорусі. Тобто постійно нагнітається ситуація з Білорусією. І в чому проблема в нас з Білорусією? В тому, що недемаркований кордон і неделімітований в частині Чорнобильської зони. Там він просто не визначений ніяк. Тобто існує така чорна діра, де навіть на карті ми не можемо до кінця сказати, де закінчується Україна і починається Білорусія. І зараз накопичення білоруських, російських військ, в тому числі авіації, комплексів С-400 на білорусько-українському кордоні, мені здається, отам демонстративно теж міг би бути якесь таке прикордонне зіткнення у зв'язку з неврегульованістю кордону. І мета дуже проста. Це може бути, як в Грузії 2008 року, коли російські танки так би будуть рухалися в бік Тбілісі і зупинилися. Всі були щасливі, що вони не зайшли в Тбілісі. Юрко, ну тут дивись, ситуація нинішня, вона дуже сильно відрізняється від Грузії 2008 року і навіть від України 2014 року. З багатьох причин. У 2014 році Але я думаю, це буде локальна демонстрація сили, або взагалі ракетним ударом, або прямим конфліктом, дуже коротка, з єдиною метою – заставити посадити Україну за ціл переговорів і якби ратифікувати Мінськ. Тобто не мета Росії зараз збройним шляхом завоювати Київ, там забрати, відрізати південь України, там половину України завоювати. Це не є зараз навіть стратегічним завданням, мені здається, росіян. Просто треба заставити українське керівництво виконати ті умови. Зараз суспільство до цього не готове. Українці не злякані. Українці не такі налякані, як Сполучені Штати Америки, як там європейські бюргери. Українці дуже байдуже спостерігають за цими всіма танцями на кордонах, і тому треба злякати суспільство і заставити владу піти на кроки. Тому мені здається, що варіант різкого загострення воєнних подій. Згадайте, як Порошенко йшов, якби на зустріч, протягував руки на зустріч Путіну двічі під час Мінська-1, Мінська-2. Спочатку це після Іловайська, потім після Дебальцево. Тому зараз тільки як... Ну, Іловайське, Дебальцево складно назвати дуже локальними подіями. Це було повномасштабне вторгнення регулярних військ. Ну, але теж якби... І це все тривало не один день, і це... Але був... якщо Іловайськ росіяни пройшли якби дуже легко, і це було все одно дуже, дуже коротко. Це почалося на День Незалежності, коли вже Мінські угоди перші були підписані? Ну, початок вересня. Вересні. Тобто це якби 2 тижні, і росіяни понесли значні втрати. Під Дебальцево
Мені здається, там взагалі був договорняк, тому що коли українська армія здала Дебальцево в 15-му році, навіть не знищили колії, а це ключовий пункт залізничного і автомобільного сполучення, який дозволяє росіянам перекидати війська між першими і другими цими корпусами, між Донецьким і Луганськом. Мені здається, що там був елемент договорняка. Ми, напевно, що рано чи пізно про це дізнаємося, тому що я був в Дебальцево десь за два тижні перед якби вирішальними боями в кінці грудня 2014 року. Я бачив, як по-дурному, наприклад, була розтягнута лінія української оборони, коли там дорога від Дебальцева на Луганськ, українські війська контролювали тільки цю дорогу зліва і справа дороги, і кілометрів, такий виступ був кілометрів на 20. Було очевидно, що якби це все безглуздо. Тому мені здається, що ми маємо слідкувати якби за руками Шулера, а насправді ключова мета – примусити Україну виконувати Мінськ. І якщо ви пригадаєте останній реліз Білого Дому після телефонної розмови Джо Байдена з Зеленським, бо я не читав, що писав Зеленський, як нас підтримує американський уряд. Я читав, що писав Джо Байден. То вони написали на сайті Білого Дому, що Білий Дім наполегливо буде сприяти імплементації Мінських угод. Ви дивитеся «Український контекст». Сьогодні моїм гостем є Юрій Сиротюк. Наджорські санкції проти Росії, у випадку, якщо Росія продовжить агресію. Вони дуже хочуть мати Росію як союзника. Бо це дуже класний союзник. Це сировинна держава, багато енергетичних ресурсів. Ніхто ж не вважав, що Чехія – це якась там дуже антиросійська країна. І ніхто не думав, що Хорватія дуже проросійська. Про Хорватію, мені здається, це трошки наша любов до зради. Мінські угоди трошечки поки відкладемо. Я все-таки хочу завершити оцим суто військовою компонентою. Ну, дивись, ну якась от така от обмежена операція, про яку ти говориш. Тобто це має бути така... Це ж надзвичайний ризик все одно. А звідки, по-перше, гарантія, що це когось перелякає? Навпаки, можливо, це ще більше мобілізує українське суспільство до того, щоб не здаватися чинити спротив. По-друге, Росія тоді однозначно, без жодних якихось там нюансів, відтінків, виставить себе в котрий раз перед всією світовою спільнотою однозначним агресором. Плюс, очевидно, це може мати наслідки в вигляді дуже серйозних санкцій. Тобто, поки що, на мій погляд, навіть така от обмежена операція виглядає достатньо малоймовірно. Тобто, найбільш ймовірний сценарій, з моєї точки зору, це все-таки постійним нагнітанням, ляканням і вмовлянням частини наших так званих західних партнерів, я маю на увазі так званих, не маючи на увазі ті країни, які дійсно нам допомагають, а от такі країни, як Німеччина, які, по суті, працюють в тандемі з Росією, щоб дійсно Україну викручувати руки, Україні з метою виконання Мінських угод. І от я просто думаю, наскільки сьогодні, враховуючи реалії, враховуючи владу, яка саме зараз, скажімо так, є певні підозри, що можуть бути, скажімо, прогини в бік Росії, от наскільки ти бачиш оцей сценарій реальним? І що можна зробити, щоб його уникнути, якщо, умовно кажучи, Зеленський скаже, бачите, іншого варіанту нема, треба виконувати Мінські угоди? Я скажу, що в даному випадку загострення воєнних дій і нам вигідно, тому що якщо, дивіться, я думаю, що українська влада Зеленського, так як і Порошенко на першому етапі, який йшов під гаслом забезпечення миру, і коли Порошенко прийшов до влади, він на два тижні зупинив фронт російсько-української війни, там дав втекти Гіркіну. Тобто Порошенко теж демонстрував, був мирний план Порошенко-Путіна, він теж на першому етапі намагався, якби, умовно кажучи, мирним способом розв'язати російсько-українську війну, хоча це було неможливо, і ми про це говорили. Такий самий намір, не менше, я думаю, має Зеленський, ще менше хоче воювати, ще менше навіть хоче використовувати жорстку воєнну риторику, але є українське суспільство. Тобто всі розуміють, і я думаю, і Зеленський це пояснює, і переговорникам в Росії, в Берліні, в Парижі, що українське суспільство, навіть Збройні сили, не погодяться на спробу імплементації Мінських угод в цих умовах, які є, що буде жорсткий спротив суспільства, більший, ніж в серпні 2015 року, коли була спроба внести зміни до Конституції, вони були внесені в першому читанні. І тому, якщо і з іншого боку, Путін дуже сильно підняв ставки міжнародні. Тобто він як рекетир, там погрожує. Якщо ви подивитеся зараз за засіданнями Держдуми, за виступами Жириновського, це там в часи там Хрущова такого не було, те, що вони там розказують. Тобто, якщо він вже так як рекетир почав погрожувати світу і всім. Якщо він поступиться, то він буде мати серйозні внутрішні проблеми. І Путіну ніхто ніколи не повірить. А в Путіна є велика проблема. От в нього було два найбільших союзника – Білорусь і Казахстан.
як з'ясувалося, через 30 років псевдонезалежності, такої неоколоніальної незалежності, і Білорусь, і Казахстан, в них закінчився ресурс совка. От ці найбільш совкові країни, в них вичерпався повністю ресурс совка. І відбулися події в Білорусі, неочікувані для всіх, в серпні минулого року, після президентських виборів Лукашенка, де все було, де політичний простір був повністю зачищений, і все одно білоруси під національними прапорами вийшли. Тобто совковий період закінчився. Закінчився останніми подіями в Казахстані, ми бачимо, що і там оцей совок схлопнувся, і Путін це не контролює. І тому йому треба зараз застовбичити якісь гарантії. І тому він, на мою думку, змушений буде застосувати цю силу, і він її застосує, як на мене. Чи це буде авіанальот, чи вони розбомблять якийсь аеропорт. Тобто вони мусять якимось чином показати серйозність своїх намірів, якби застосовувати силу проти України. Щоб дати, знову ж таки, пас своїм союзникам, щойно ми про це говорили, Німеччині, щоб на весь світ почати кричати, там третя світова війна, давайте вгамуємо Україну, давайте, якби... Все одно ж, ми зараз в один голос чуємо від усіх, навіть від Байдена, що Україна не стане в найближчій перспективі членом НАТО. Що жоден солдат натівський нас захищати не буде. Ну, відверто кажучи, про це і не йшла мова і до цього всієї накрутки. Тобто, мовно кажучи, рік назад теж Україні ніхто не обіцяв, що ми швидко А Росія зараз взагалі що вона вимагає? Денонсувати Бухарестський саміт НАТО, де Україна отримала шанс рано чи пізно вступити. Але знову ж таки, давайте поговоримо про капіталізацію. Оця світова шумовиння про Україну повернула Україну на авансцену світової політики. Просто Україна не може пояснити світу, що вона може запропонувати. Але навіть в цій слабкій ситуації ми вже отримали стільки зброї, скільки ми не отримали за всю російсько-українську війну. Тобто Україна сьогодні має достатньо ефективні засоби протитанкової боротьби. Ми отримуємо стінгери. Це вже ваша загроза в того, що в Україні є дирява протиповітряна оборона. Що, умовно кажучи, російські гвинтокриви можуть на низьких висотах зайти, і про це говорять військові спеціалісти, ну, не балабови якісь, там, діючі генерали, що на низьких висотах, умовно кажучи, десант може захопити якийсь аеродром навколо Києва, і там вже дуже швидко десантувати російські сили. Зараз ми отримали стінгери, і це вже дуже серйозна проблема для Росії. Я погоджуюся, що ризики для Путіна є величезні. Швидкої переможної війни бліцкрігу не буде. І що буде 100%? Буде надзвичайно патріотичне нагнітання суспільних настроїв. Тобто знову буде повторення 2014 року. Тобто Путін в 2014 році яку помилку зробив. Він дивився, який ресурс української держави – нульовий. Ресурс української армії – нульовий. Ресурс української економіки – нульовий. Співставивши це з російським ресурсом, він розумів, що він перемагає в одні ворота. І з'явився фактор X української нації, який вони ніколи не брали до уваги. Зараз би цей фактор ще зміцнився, бо в 2014 році йшли на Майдан там якісь звичайні ботаніки, студенти там університетів, то зараз в цю нову фазу війни включаться люди, які мають бойовий досвід 14-го, там, умовно кажучи, 20-х років, які поїхали додому, які зараз не можуть собі знайти місця, бо багатьох існує цей так званий афганський синдром. Тобто люди вернулися з війни, але тут вони нічого не мають. І дуже велика кількість людей з великим задоволенням знову піде, якби повоювати з Росією. Я думаю, що Путін це відчуває, він це розуміє, тому він не готовий до тих сценаріїв, які нам зараз малюють, що там захоплення Одеси, там захоплення Києва, там це все, я думаю, така страшилка. Він ще більше цього боїться. А оці економічні санкції, які там, зокрема, от Америка обіцяє, Америка, Британія, вони обіцяють там неймовірні там наджорські санкції проти Росії. У випадку, якщо Росія продовжить агресію, якщо буде якийсь новий виток ескалації. От наскільки ти вважаєш, наскільки це реально і наскільки ці санкції в дійсності будуть для Росії катастрофічними? Ну, Захід теж, Путін проєктує силу. Тобто Путін використовує силу як засіб міжнародної дипломатії. Захід використовує своє моральне обличчя про лібералізм, про демократію, про світовий порядок. І Захід буде змушений реагувати, але єдності в цьому питання не буде. Це 100%. Ми бачимо вже політику Німеччини, яка максимально намагається, чи Австрії, які кажуть, наприклад, енергетика має бути поза цими санкціями. Взагалі неважлива сфера для Росії. Давайте винесемо енергетичні питання, тому що ми ж не маємо змерзнути. У нас довготермінові угоди з Росією, тому давайте це винесемо за дужки. Відключення від фінансової системи цього робити не можна. По-перше, ми бачимо, як формується нова вісь, розуміючи, що Сполучені Штати втрачають, відбувається певний перерозподіл сил у світі.
Відповідно, в Європі формується такий блок, там Франція, Німеччина, вони теж розуміють, що наростає Китай, якось цьому треба протистояти. І вони хочуть, дуже хочуть мати Росію як союзника, бо це дуже класний союзник. Це сировинна держава, багато енергетичних ресурсів, достатньо войовнича держава. Тобто багато в Європі говорять не тільки там якісь маргінальні політики про якби нову форму такого співдружності від Лісабона до Владивостока. Я думаю, більше того, німці вже сьогодні розуміють, що рано чи пізно Сполучені Штати програють в цих геополітичних змаганнях з Китаєм. Не рано чи пізно, а років так за 5 це вже станеться. А німецька економіка зараз дуже сильно зав'язана на Китай. От кожен третій автомобіль концерну Volkswagen, найбільшого виробника автомобілів, він пов'язаний, він продається в Китаї сьогодні. І гроші приходять в Німеччину з Китаю. Вони навіть вже спеціальні автомобілі для Китаю роблять. Тому формується якби от така велика, якби такий великий геополітичний альянс. І в даному випадку, наприклад, Британія, чому Британія займає таку активну позицію? Тому що Британія розуміє, що цей альянс там континентальних країн, він буде направлений проти неї. Британія боїться, дуже боїться цього союзу. І тому Британія так ринулася в цей бій, тому що вона розуміє, що в неї там противник не тільки там Росія, а в неї противник, наприклад, і Німеччина. Тому що Німеччина сьогодні якби займає дивну позицію. Тобто навколо України сьогодні зійшлося дуже багато інтересів. Є там відносини Сполучених Штатів Америки і Росії неоднозначні. Я говорив раніше і зараз можу повторити, що Сполучені Штати теж ніколи не вважали Росію абсолютно войовничою країною. Був дуже хороший план, завжди програми співпраці. І останнє перезавантаження було в 2008 році, коли Хіларі Клінтон була держсекретарем. Коли Обама прийшов. Вони і це якраз після війни. Після війни їм не заважала війна в Грузії. Тому Сполучені Штати, дивіться, поки ми не станемо суб'єктними, поки ми не будемо розуміти, що ми маємо опиратися на власні сили, поки ми не будемо шукати якби свою силу в силах своєї нації, свого народу, свого геополітичного розташування, нами будуть вічно торгувати. Тобто Україна, ключове завдання в цих торгах України зараз – здобути свою суб'єктність. Тобто почати качати права, не бояться про це говорити. На дипломатичному рівні. Я вже сьогодні наводив приклад посла України в Німеччині Андрія Мельника. Отак має діяти українська дипломатія. Дуже зубато, дуже чесно говорити, що ми не дамо торгувати нашими інтересами. Якби була б політична воля, треба визнати, що угоди, які ніким не були ратифіковані, і які підписувалися невідомо ким, під силою, під примусом сили, вони мають нікчемний характер. Тобто жодних мінських угод взагалі немає, не має бути. Якщо хочете говорити про Україну, робіть якусь міжнародну площадку і згідно міжнародного права за участю України давайте обговорювати російсько-українську війну, як з цього виходити. Ми можемо дуже критикувати владу, але тільки нинішня влада на кон міжнародної політики поставила питання Криму, знову повернула. Якщо ми пам'ятаємо, всі ці мінські угоди стосувалися одного – окремих районів Донецької, Луганської області, окупованої Росією. На жодному міжнародному майданчику, в жодному нормандському форматі питання Криму взагалі не обговорювалося, ніби як воно вирішено. Як казав це керівник німецького військово-морських сил, що це все, там Крим – це Росія, і тому нема про що говорити. Українська влада ще ж повернула минулого року з піарних, з будь-яких мотивів, створивши Кримську платформу, повернула на міжнародний рівень питання Криму. І зараз так само дуже важливо, щоб українська влада і суспільство заставляло, коли будь-які перемовини відбуваються, ми починаємо говорити про російсько-український фронт Донецького і Луганського, і про Крим. Тобто Україна повинна цього не боятися. І ми не повинні боятися загострення воєнного конфлікту, тому що ризики для Путіна є катастрофічно великими. Втрати для нас будуть, але ми живемо 8 років в війні. Російське суспільство не живе в війні. Тобто вони живуть якимись перемогами, їхні солдати в Сирії, в них все хорошо, але якщо під час цієї гарячої фази, уявімо собі, тільки цих 2000 комплексів земля-земля, які поставили британці, НЛО. Це 2000 збитих танків, кразів з піхотою, бойових машин, це помножити, там, умовно кажучи, на 5 мінімум жертв. Це вже 10 тисяч загиблих російських солдатів, які поїдуть додому в країні, де немає ніякої війни. І тому я думаю, що Росія нагнітає, і ми не повинні боятися. Тобто ми зараз не повинні поступатися жодним кроком. І ми повинні використати геополітичне вікно можливостей. Росія торгує повітрям.
Але оскільки Україна сьогодні знову в ухах кожного бюргера, в кожній газеті світовій, то ми нарешті повинні світу сказати, що таке Україна, яку ми можемо роль відігравати. Про це, на жаль, українська дипломатія не говорить. Тобто ми не ведемо політику міжнародну найбільшої європейської країни, не визначаємо своїх національних інтересів, не кажемо, яку функцію можемо ми виконувати в цій частині Європи. В цьому є проблема, що ми не маємо суб'єкту міжнародної політики. Ви дивитеся «Український контекст». Сьогодні моїм гостем є Юрій Сиротюк. Ніхто ж не вважав, що Чехія – це якась там дуже антиросійська країна. І ніхто не думав, що Хорватія дуже проросійська. Про Хорватію, мені здається, це трошки наша любов до зради. Юрко, я все-таки от хотів, щоб ти розвинув цю думку, бо от якби ти кажеш, що там нам треба сьогодні бути максимально суб'єктними, пояснювати світу. А як ти от скажеш, є взагалі сенс щось особливо пояснювати? Тобто мені здається, що за великим то рахунком, я не кажу зараз там про обивателів, а от політичні еліти в західних країн, зокрема, вони все розуміють. І вони розуміють реальну роль Росії, вони розуміють реальну роль України, всю ситуацію. Просто вони з тих чи інших причин займають саме таку позицію, яку займають. Тобто, умовно кажучи, є країни, і, на щастя, їх немало, так? І серед них є і доволі неочікувані, які якби раніше не проявляли якоїсь такої там дуже проукраїнської позиції, які там допомагають Україні, допомагають зброєю, допомагають дипломатично. Ну, от, наприклад, Чехія, так? Ну, от ніхто ж не вважав, що Чехія – це якась там дуже антиросійська країна. І ніхто не думав, що Хорватія дуже проросійська. Ну, от про Хорватію тут, мені здається, це трошки наша така от любов до зради, тому що насправді маю на увазі розганяти зраду, тому що там цей президент Хорватії, він нічого не вирішує. Так само, як, до речі, в Чехії проросійський президент, а уряд і парламент підтримує Україну. Так само і в Хорватії. Там президент, який нічого не вирішує, він зробив маразматичну заяву проросійську, а прем'єр-міністр, який є реальна влада, він там місяць назад був в Києві, повна підтримка України, і зробив заяву на підтримку України вже після заяви президента. Тому Хорватія все там насправді повністю в проукраїнському руслі. А є ті країни, які займають таку позицію, як займає Німеччина. От, зокрема, сама Німеччина. Да? Тобто на словах нібито вони за Україну, насправді повністю проросійська позиція, блокування поставок зброї в Україну, блокування антиросійських санкцій, абсолютно розколювання оцього західного світу всередині на темі України і так далі. Ти думаєш, це тому, що вони щось не знають? Чи це тому, що це така їх політика? Вони вважають, що їм вигідно, і вони так роблять. Перше, і так, і так. І перше, і друге. Дійсно, вони мають свої інтереси. Національні інтереси максимально жорсткі. І тому вони рухаються в руслі своїх національних інтересів. І до лампочки заяви про гуманізм, про злочини німців на території там України, бо Німеччина ж розказує, що після Другої світової війни вона ж якби не хоче там зброю постачати, там, пам'ятаючи ці уроки. Тобто це частина їхніх якби національних інтересів, так як вони їх розуміють. Але з іншого боку, я теж впевнений, що світ і навіть Європа не розуміє місця і місії України в європейській політиці. Тобто це такий відламок совка, який веде себе як совок, який живе, довший час жив російською культурою і зараз продовжує жити цією російською культурою. Це країна, де максимально величезна корупція, де наживаються олігархи. Зараз що почали робити наші союзники Британії, Сполучені Штати? В 2014 році вони теж активно включилися неформально підтримувати Україну. Передали нам, наприклад, ці комплекси протимінометні. Ми завезли їх в Дебальцево і продали русським. Тобто не просто комплекси продали, це ж технологія, це не просто чемоданчики продали, які відстежують там, звідки літає міна і дають координати нашій артилерії. Тобто вони бачать, що країна інфільтрована російською агентурою, країна дуже, це не європейська країна, Андрій. Ну, Україна не є європейська країна. Всі європейські країни горді своєю історією, вони мають якісь там свою позицію, вони мають свою політику. Україна – це якась така непонятна країна відламок совка. І ми, з другого боку, ти кажеш, вони все розуміють. А коли вони в своїх підручниках історії вчили про Україну? Вони вчили про Велику Росію, а потім про Совєтський Союз. А коли в дипломатичних академіях дипломати от вивчали, що є найбільша європейська країна Україна, вона дуже ефективно може протистояти Азії. Я тут можу трошки посперечатися щодо того, що там в Європі всі прям так пишаються своїм минулим. На жаль... Ні, вони вже не пишаються, але Україна... Залежно від країни. Але Україна, Україна залишалася. Поляки, наприклад, думаю, пишаються, а от ті ж самі німці, я думаю, там зовсім інша Україна, дивіться, тобто це якби
той європейський континент, який він був. Я не кажу, як він зараз є, як він міняється, але Україна не вписується в цю європейську. Ну, а Болгарія вписується. Ну, чи Румунія, і не вписується. Але Україна, ну, не Болгарія і не Румунія. Україна знаходиться в такому місці і займає таку величину, що Україна мала би трошки голосніше говорити. Я вже колись сказав, що інколи здається, що Литва – це найбільша європейська країна, яка межує з Росією і розуміє значення цього фронту протидії Росії. А Україна – це така, Україна в дипломатії територіальна, як Литва. Ну, дивись, і тому мені здається, я розумію, що дуже багато чого не робиться, того, що мало би робитися. Але давай, от я трошки посперечаюся з тобою. Сьогодні що? Єдина країна Європи, яка 8 років збройно протистоїть Росії, і протистоїть достатньо ефективно. Це Україна. Чи продаємо ми це Європі? Не продаємо. Ну а що, що тут продавати? Ні, то от ми коли нам на кожній зустрічі, коли був депутатом, от на кожній зустрічі, коли там була якась там зустріч в Бундестазі чи в Європарламенті, чи ще десь. І от українські представники в один голос говорять от те, що ти говориш. Ми захищаємо Європу, поможіть нам, бо ми за вас теж. І так далі. Тому що їм треба казати, скільки років ви протистояли, скільки Наполеон протистояв Росії, з чим це все закінчилось? А скільки Гітлер протистояв? А ми 8 років з ними воюємо і співживемо. На нас єдине, що працює, це час. От чому Росія зараз так нервується? Тому що, кажу, для неї закінчиться вікно геополітичних можливостей. Її союзники перестали бути її союзниками. Через 30 років з'ясувалося, що населення Білорусі, яку росіяни вважають, неблагодарне росіяни вважають, які вони вкинули мільярди доларів в економіку, що це населення не любить росіян, а хоче бути частиною європейської цивілізації і не хоче бути русскими, а хоче більше бути білорусами з погонею і національними прапорами. І це якби для них шокуюча новина. Або останні події в Казахстані. Найбільший сателіт, все голосує за Росію. Росіяни розуміють, що Казахстан теж в такому складному для Росії місці, якщо він буде антиросійський, і відбуваються події, від яких Росія в шоці. І вона розуміє, що якби час, чому Росії треба діяти швидко, тому що час неминуче дуже сильно грає проти неї. Тобто ми на маргінальному рівні говоримо, наприклад, про Балто-Чорноморську вісь, тобто про союз країн, які можуть стримувати Росію. І ми дуже давно говорили на маргінальному рівні, що треба боротися за Білорусію. Зараз же ж не зовсім маргінально. Дивись, є ж все-таки Люблінський трикутник, Україна, Польща, Литва. Є достатньо непогані стосунки з Туреччиною зараз. Оці ж байрактари. От Туреччина, які дуже сильно, мені здається, там підгоріло в Росії від цих байрактарів, від одного лише застосування. Нам треба вести політику як Туреччина. Це теж нам треба вести політику як Туреччина. От Туреччина член НАТО, їй треба купити комплекс С-400, вона купляє комплекс С-400. Тому що вона вважає, що їй вигідно бути в НАТО. Бо Туреччина друга по кількості сухопутної армії країна в НАТО після Сполучених Штатів. Бо Туреччина зараз якби займає дуже суб'єктну політику. Вони розуміють свою мету. Вони хочуть бути першою мусульманською країною в світі. Вони хочуть бути якби головною тюркською країною, і вони хочуть позмагатися з саудитами, з головною сунітською країною в світі. Не просто тюркський світ представляти, але й більшу частину мусульманства. Вони це розуміють, і вони оця жорстка політика Ердогана, вона дає серйозні результати. Звичайно, що ми не чекали від Порошенка такої політики, на таку політику просто не здатен Зеленський. Просто як чужа людина, для якої, я думаю, Зеленський ще менше знає історію України, ще менше знає геополітичне положення, ще менше чув про Святослава Завойовника. Якщо б Зеленському сказати, куди козаки перші, крім воюючи з Речі Посполитою, що вони робили, куди здійснили походи, навіщо вони йшли в Молдавію і в Білорусь, то Зеленський про це знає ще менше, ніж нинішні європейські лідери. Але зараз от Україна всіх на слуху. Тобто Україна – модна країна. І ми повинні якби це використовувати. Зараз ми бачимо, пішли такі акції моральної підтримки. Спочатку скажи «ні Путіну», тепер скажи «так Україні». Тобто і цю річ треба капіталізувати. А капіталізувати ми можемо тільки війну. Що ми на себе беремо тягар війни з Росією. Більше ми ні в чому не цікаві. Тобто Україна поки що нічого не пропонує, бо як країна з жахливою корупцією, ще земля наша їм цікава. Тому зараз якби Україна повинна це використовувати, час грає на нас. І найголовніше, щоб українське керівництво під будь-яким приводом не погодилося на імплементацію Мінська-3, чи як вони це назвуть, кластерні угоди і так далі, і так далі. Для цього потрібен дуже жорсткий тиск суспільства. Слава Богу, зараз якби... якщо говорити в парламенті, за це готові голосувати ОПЗЖ і «Слуги народу». Всі інші розуміють, що це якби
серйозна державна зрада. І тому час грає на нас, загострення не треба боятися, бо навіть якщо буде якесь серйозне загострення на фронті, воно зіграє на користь того, що Україна буде мати ще більш антиросійський настрій. Бо чим більше Путін воює, тим більш антиросійський настрій має українське суспільство. А мета Путіна все-таки як Україна як частина цього руського міра. Дивись, от якщо відбувається військова ескалація, да, там якісь нові військові наступи Росії, зрозуміло, в принципі, напрямок думок зрозуміли, відбиватися, захищатися, тут інших думок бути не може. Стосовно, от, власне, цього політичного моменту, якщо без якихось активних воєнних дій, але лише оцим шляхом залякування, шляхом тиску, шляхом постійного намагання домовитися про Україну без України, Путіну вдасться нав'язати свій порядок денний і почнеться в Україні реалізація Мінських угод. От це ж очевидно, що це може відбуватися в різний спосіб. Тобто це ж буде відбуватися під соусом, що це взагалі там не те, що ви думаєте, це просто там децентралізація, це просто ще щось і так далі, і так далі. От твоя думка, що треба робити в цій ситуації? Як поводитися якраз у тому українському суспільству, яке зараз масово вставляє в Фейсбуці жовто-блакитні прапори на аватарках, яке готове протидіяти? Подякувати Путіну, бо такого рівня мобілізації знову, тої хвилі, яка почалася, знову не очікувала. Ну, нагадує часи Майдану, от реально, так. І перших днів війни в 2014 році. Так от, все-таки, якщо от буде такий сценарій за основу взяти, реалізація Мінських угод, якщо Зеленський погодиться на це, що тоді робити українцям? Реалізація Мінських угод – це катастрофа для української державності, яка буде мати набагато гостріші наслідки, ніж пряма війна з Росією. Тобто це приведе до страшенного розколу в суспільстві. Це приведе до абсолютного підриву легітимності влади. Це може привести до повного хаосу, дезінтеграції, дестабілізації країни повністю. Тобто це може привести до війни всіх проти всіх. Ну, точно, якщо Зеленський піде на такі кроки, його легітимність буде нульовою. Тобто він абсолютно втратить будь-яку легітимність. Втрата легітимності Зеленським буде так само підривати легітимність української держави, тобто всієї влади в Україні. Це в країні почнуться процеси бродіння. Десь будуть активні протести, десь будуть менші протести, будуть заяви військовиків. Я навіть думаю, що можуть бути заяви діючих військовиків. Треба не відкидати, що є вже на рівні командирів бригад люди, які добре розуміють, що таке Росія, люди, які готові битися, і люди, які ніколи не визнають, що за їхніми спинами їх продали, бо частиною цієї угоди з Путіним буде неодмінна пацифікація, тобто заспокоєння агресивних. Тобто в цій частині буде прописано, що треба буде покарати за військові злочини, я думаю, тих українських військових, які дуже активно воювали. Військові злочини в лапках. Військові злочини в лапках. І вгамувати націоналістичну частину суспільства, яка як нас називають. І тому це буде мати гірші, катастрофічні наслідки для країни. І я собі... Оцей сценарій, він страшному реальний? Я думаю, що влада теж розуміє, що вона абсолютно втратить легітимність, що жодної легітимності влади не збережеться. Влада розуміє, що скільки вони не вкладали в МВС, в поліцію, в СБУ, їх не захистять від цього народного гніву. Це страшніший сценарій, ніж війна. От війни боятися не треба, тому що не ми її вибирали. Ми поки що не працюємо першим номером в російсько-українській війні. Ми мусимо тримати захист. А от закріплення в Конституції України, це буде мати катастрофічні наслідки для державності. І потім вже Росія легітимно буде вводити війська. Росія вже легітимно нападатиме на країну. Росія вже легітимно буде проводити воєнні операції, і Захід буде на це кивати головою. Тому мені здається, що ми про це повинні говорити найбільше, що жодна імплементація Мінських угод про це не може навіть близько йтися. Є окупований Крим і Донбас, це однакові частини країни. Є необхідність вивести українські війська на територію кордону. Взагалі, Україна має сказати, що свої внутрішні питання ми ні з ким не будемо обговорювати. От цього не треба боятися. Питання мови, територіального устрою – це наші внутрішні питання. Це не питання міжнародної політики. Питання там захисту російськомовної меншини на рівні закону Європейського Союзу про захист меншин ми можемо обговорювати. Якщо такі є, якщо є десь компактне проживання там росіян, які потребують якогось там особливого ставлення. А оце ключове завдання Путіна. Тому я тут погоджуюся, що
якби така гостра війна, критична війна, ну, в умовах дуже серйозних бойових дій Путіну це буде важче робити. Тому їм треба якось так зробити те, що ти казав, телевізійну війну. Тобто треба злякати українське суспільство, яке чомусь не злякане. Весь світ зляканий. Тобто танки там 100 кілометрів з Білорусі, ніби в 2014 році вони там не знаходилися. Батальйонно-тактичні групи на кордоні Донецької, Луганської області, ніби їх там не було. Причому влада, мене дуже дивує оця пасивна позиція влади, бо влада дуже дивно себе веде. Бо я не кажу, що треба вести себе так, як Порошенко вів, що давайте робити все, що Росія скаже, хай там Медведчук літає скільки хоче в Москву, або Путін нападе. Але дуже дивно ці такі примирливі заяви Зеленського, на мою думку, вторинно свідчать, що перемовини ведуться, і Зеленський готовий на якусь частину поступок. І цих поступок чекає дуже Німеччина, великий партнер Путіна, яка хоче запустити «Північний потік-2», яка має довготермінові газові контракти, і вони вже порахували ці всі свої гроші. І при певних умовах навіть Сполучені Штати можуть якби зіграти в Україну, якщо Росія погодиться там бути молодшим партнером в протистоянні з Китаєм. Хоча ну, не факт, що Росія зараз на це погодиться. Юрко, я думаю, що от головне з твоєї останньої цієї фрази – це те, що нас лякають, а ми ніяк не лякаємося. От дійсно, українці якісь дуже дивні. Весь світ переляканий, а українці якось от не лякаються і все. Ну, я думаю, що треба такий же ж самий настрій тримати на майбутнє. Треба готуватися, треба гуртуватися, але точно треба панікувати, точно треба лякатися. Не лякані хай лякаються, українці вже давно лякані і все це вже бачили, і готові захищати свою країну. Тому, Юрко, я дякую тобі за цю розмову і сподіваємося все-таки, що з цих всіх складних геополітичних клубків виберемося тільки сильнішими і Україна буде процвітати. Дякую тобі за цю розмову. Дякую. Ви дивилися «Український контекст». З вами був Андрій Іллєнко. Сьогодні моїм гостем був Юрій Сиротюк. До зустрічі.